Доброго дня, в студії Анастасія Калуцька. Ви дивитесь «Вектор» і сьогодні про таке. Перспективи шахти Орджонікідзе, який горизонт наступний? Алея кованих фігур у парку Гагаріна, яких героїв зроблять ковалі? Біля центру «Мрія» вночі світяться фігури мус. Хто це придумав? Північному комбінату 54 цього року підприємство випустило нову продукцію та вийшло на нові ринки збуту. З нагоди дня народження на комбінаті привітали найкращих працівників. Цього року північний комбінат працював з рекордними інвестиціями. Було проведено модернізацію виробництва, закуплена нова техніка. У першотравневому кар'єрі тепер працюють японські бульдозери та автогрейдер, новенькі белази. Відремонтовані тепловози та вагони. Окрім того, до дня народження північний комбінат випустив та відвантажив нову продукцію. Одне з досягнень уходящого року – це вихід на Європу з новим продуктом, который на сегодняшний день очень нравится как металлургам страны, так и металлургам Европы. Кращих працівників комбінату вітали у палаці «Північний». Вони отримали подарунки та грошові премії. Валентина Кравченко представляє трудову династію. Загальний стаж її родини – 202 роки. Працюємо чесно, добросовісно. Працювали наші батьки, ми працюємо. І так вчимо своїх дітей. Руслан Сафроненко – кращий новатор року. У раціоналізаторських перегонах обійшов сімох конкурентів. В течение года мной было придумано и внедрено 92 распредложения. Эти распредложения были направлены как на улучшение производственной деятельности, так же и на улучшение рабочего места, улучшение охраны труда. У найближчих планах північного комбінату – освоєння флотаційного способу збагачення концентрату. А ще електрифікація рудного ходу першотравневого кар'єру, яка дозволить збільшити видобуток руди. Шахта Орджонікідзе центрального комбінату – єдина у світі, де видобувають магнетитові кварцити. Нещодавно на 527-му горизонті побували журналісти. Побачили, як розвивається виробництво і на якій техніці працюють гірники. З керівництвом та працівниками шахти поспілкувалася і наша знімальна група. Щороку шахта імені Орджонікідзе дає близько 1,5 мільйона тонн руди для збагачувального виробництва центрального комбінату. Цінні магнетитові кварцити видобувають на 527-му горизонті. На етапі проходки працюють дві бурові установки шведського виробництва. Це проходка горних вироботок, тобто потім тут будуть відбурюватися глибокі скважини, які будуть заряджатися взривчатими матеріалами, буде відбуватися відбойка, і тільки потім буде відбуватися вже, ну, скажімо так, добуча полезних ископаєм. За експертними оцінками, рудних покладів на цьому горизонті близько 20 мільйонів тонн. Тому центральний комбінат інвестує в його розширення і модернізацію шахтного обладнання. У цьому році придбали нові вагонетки, капітально відремонтували електровози. З наступного року гірники планують освоювати новий горизонт. Ми в цьому році отримали інвестпроект на розробку 607-го горизонту. З наступного року починається проходка каточных выработок, подготовительных выработок 607. Это перспектива шахты до 42-го года. Наша программа капитальных инвестиций на 2017 год – 1 350 000 000 гривен. Значительная часть этой суммы нами потрачена на приобретение новой техники. В основном это карьерная техника. Для шахты мы приобретали шахтные вагонетки. Вторая половина, тоже значительная сумма, была потрачена нами на капитальный ремонт. Цього року компанія «Метінвест» впровадила наймасштабнішу за останні 5 років інвестиційну програму, яка була успішно реалізована на підприємствах групи. У парку Гагаріна з'явиться алея кованих фігур. Їх буде 10. Ідеї обирали на спеціальному конкурсі. Фінансує проєкт компанія «Метінвест» за програмою соціального партнерства. Що саме зроблять ковалі, знає Марина Кудь. Центральний парк має стати яскравим сімейним місцем відпочинку. Таку задачу поставили перед учасниками конкурсу. Художники, ковалі, дизайнери пропонували комісії свої ідеї та задумки. На розробку ідей у майстрів було 3 місяці. Ми брали персонажів мультфільмів, победили казаки інопланетяни. Ну, тематика Криворога, якби від казака в город произошел, поэтому ми... а інопланетяни, ну, що по Гагаріна.
Після обговорень конкурсна комісія обрала 10 фігур від 4 майстерень художньої ковки. У парку з'являться модель сонячної системи, астронав, шатл, мультглобус та місячний модуль. А окрім того, улюбленці дітлахів – герої мультфільмів. Коли ми їх створювали, ми перші діли світу сітуся з ким? Це з сім'єю, супруга, діти. Коли у тебе діти, ти всі мультики знаєш на пам'ять. Тобто, ну, то, що більше всього подобається дітям, і тобі, ти з них і вибираєш. Виготовити скульптури автори обіцяють через 3-4 місяці. На втілення ідей вони отримали грошові сертифікати від центрального комбінату групи «Медінвест». Це такий хороший новий формат такого доброго співпраці між бізнесом, обществом, властю, бізнесом. Ну, саме головне, звісно, щоб все, що було зроблено, понравилось дітям. При підписанні договору о соціальному партнерстві з групою «Медінвест» і з центральним горнообогатительним комбінатом було прийнято рішення о том, що ми зробимо парк кованих фігур. На створення алеї кованих фігур компанія «Медінвест» спрямувала 1,5 мільйона гривень. Відкрити нову арт-зону планують навесні. А на житловому масиві південного комбінату біля центру творчості «Мрія» можна побачити скульптури муз. Їхні ескізи намалювала криворожанка Маргарита Романенко. Зараз вона вчиться на художницю у Люблинському університеті. Маргарита завітала додому, коли відкривався сквер. І далі про те, як дівчина придумала композицію, яка стала прикрасою Інгулецького району. Маргарита згадує, що все почалося з телефонного дзвінка тата. Він працює на південному комбінаті і завжди переповідає доньці криворізькі новини. Сказав, що будують сквер, шукають ідеї для скульптур. Я прочитала інформацію про грецький зал муз, де в центрі знаходилась хранительниця очага, а її окружали 9 скульптур, 9 дівчат, олицетворяючи науки, творчество, іскусство. І вирішили використовувати, скажімо так, скопірувати класичне іскусство і возродити його у нас в місті. Невдовзі молода художниця підготувала 2 проекти. Один – реалістичний, інший – абстракційний. Творча група віддала перевагу класиці. Для того, чтобы облегчить скульпторам работу, я решила организовать фотосессию, где собрала модели, чтобы пофотографировать со всех ракурсов, чтобы легче было анатомически прорисовывать все. За кращими фото художниця намалювала ескізи до 5 скульптур – покровительки вогнища, муз танцю, малювання, театру і співу. Далі спрацювали київські скульптори. Я очень-очень довольна. Это был на самом деле первый проект, которым я могу сказать, что я гордилась. С самого первого момента все складывалось идеально. У вечірній час скульптури підсвічують, вмикають ліхтарі і кольорові діоди. Учні Тернівської гімназії разом з працівниками північного комбінату роблять чистішим і зеленішим свій район. Спільні екологічні проекти на наступний рік обговорювали на відкритому уроці екології. Разом з компанією «Медінвест» гімназисти роблять дослідження та беруть участь у суботниках. І про це далі. Діти наводять лад у зоні відпочинку біля гімназії. Тут є ставок і приємно проводити час після школи. Ідея розчистити хащі та зробити екологічну зону біля водоймища з'явилася 5 років тому. Гімназисти навіть проект придумали. Суботники допомагає проводити компанія «Медінвест». І вже 5 років північний комбінат спільно працює із школярами. Ми працюємо в проєкті «Демонсканула» з Северним горнообогатительним комбінатом з 2012 року. Сущність цього проєкту – небольшая территория в 200 квадратных метров обустраивается для отдыха, для развлечений. Двічі на рік вчителі і учні гімназії наводять лад у зоні відпочинку, а потім разом печуть картоплю та варять кашу на вогнищі. Це стало традицією. Цієї осені екологічну ініціативу підтримав також зелений центр «Медінвест». Ми з усього Доманського сюди ходимо, гуляємо з друзями. І це дуже добре, що ми вбираємося зараз тут. Буде не так грязно, більш чисто. І той проєкт, який робили діти до нас, ми його будемо підтримувати. Нещодавно в гімназії провели відкритий урок екології. Запросили спеціалістів північного комбінату. Діти розповіли дорослим про результати своїх екологічних досліджень. Це реально важливо – спасти не тільки якісь там окремі водойми, окремий міст, а повноцінно спасти землю. Дбайливо до свого району ставляться і працівники північного комбінату. Работники предприятия вместе со своими семьями выходят на субботники, наводят порядок, убирают набережные, парки для комфортного пребывания людей. Гімназисти та працівники північного комбінату домовилися навесні провести спільну екологічну акцію. На цьому програму завершено. До побачення. На все добре.